день, я Ляша Антидарів, студентка першого курсу Української інженерно-педагогічної академії, начальник кафедри практичної психології. Професія – це найголовніше в житті людини, адже завдяки ній людина живе повноцінним життям та може втілити мрії та плани у реальність. Коли її мене запитали, яку майбутню професію я хочу собі обрати, я вирішила, що хочу бути психологом. Ця професія має йти від цього серця, адже психолог – це, по-перше, чергу друг, який ладен вислухати усі переживання та надати поради. Адже на сьогоднішній день, на жаль, проблема, яка постала перед українцями, помітно вплинула на їх психоемоційний стан. Люди почали звертатися до спеціалістів на консультації, що стосується тривог та депресивних станів, неконтрольованої агресії чи навіть суїцидальних думок, що супроводжуються переживанням втрати близьких, дому тощо. Тому суспільству потрібні люди, які не бояться вислухати переживання іншого. Адже вічно тримати в собі боязнь і горе неможливо. Отже, психологи працюють зі цілком здоровими людьми, яким потрібна підтримка у вирішенні конкретної ситуації або проблеми. Психолог не критикує і не оцінює. Він спрямовує людину, дає можливість зрозуміти те, що насправді відбувається у житті. Допомагає роздивитися різні варіанти рішень та знайти вихід. Психолог – це той, хто несе світло, поки людина шукає дорогу. Дякую за увагу.